Доброго дня, дорогі учні! Мене звати Олексій Головань, я вчитель хімії, і сьогодні я проведу вас чарівним світом металічних елементів. Давайте працювати! Хотілося б нагадати, що урок це не тільки лекція, тож на урок хімії вам потрібно мати зошит, ручку та періодичну систему. Вона, як правило, є на форзаці вашого підручника. Ну а якщо ви готові, то давайте починати. Отже, металічні елементи. Одразу хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, металічних елементів більше, ніж неметалічних чи менше? Зрозуміло, що ви одразу не дасте відповідь на це питання. Тож нам потрібно звернутись до періодичної системи і пошукати, де в періодичній системі розміщуються металічні елементи. Отож, всі елементи, окрім гідрогену, звісно, першої і другої груп є металічними. Також металічними є всі елементи побічних підгруп. Давайте пригадаємо, що до них потрапили Д-елементи та Ф-елементи, лантаноїди і актиноїди. А як бути з П-елементами? Існує таке правило, правило діагоналі. Часто його ще називають правилом летючої миші, бо англійською бет бор, astat – буде діагональ. Отже, ті P-елементи, що опинились. Під цією діагоналлю теж є металічними. Якщо раптом ви призабули, це дуже просто: під діагоналлю опинилися такі металічні елементи, як алюміній, плюмбум, станом це типові металічні елементи. Ви точно їх ні з чим не переплутаєте. А над діагоналлю опинились такі відомі неметалічні елементи, як нітроген, оксиген, хлор. Отже, Аналізуємо таблицю і розуміємо, що навіть не половина і навіть не три чверті близько 80% елементів періодичної системи є металічними. Таким чином, запам'ятайте, будь ласка, що металічних елементів значно більше, ніж неметалічних. А от металічні елементи утворюють прості речовини металу. Ну, відповідно, неметалічні, ви знаєте, не метали. Давайте тепер поговоримо про е металічні і неметалічні елементи в природі. Бо ж ми не завжди з вами, з періодичною системою, нам цікавіше знати, як саме ці елементи е в якому масовому співвідношенні, в якій кількості містяться у природі. Тож, як ви думаєте, який елемент є найпоширенішим? Відповідь файром неправильна. І відповідь алюміній неправильно, виявляється, що найпоширенішим елементом є неметалічний елемент оксиген, майже половина у відсотковому співвідношенні. І навіть другий за поширеністю теж елемент неметалічний. Разом вони складають три чверті земної кори. Тож на металічні елементи, не дивлячись на їх широченне розмаїття у періодичній системі. Приходиться всього лишень трохи більше 20%. Ви можете бачити, що серед металічних елементів найпоширенішим є алюміній, далі йде елемент ферум, який утворює просту речовину залізо, та інші металічні елементи. Що ж, металічні елементи, їх є досить багато різних, але давайте тепер розбиратися. Що ж у цих металічних елементів є спільного? Ми переходимо до характеристики елементів. Тож, давайте спробуємо дати загальну характеристику металічних елементів. З чого ми починаємо характеристику елементу? Ви добре пам'ятаєте? Так-так, це ваші добре знайомі електронні конфігурації ще з 8 класу. Якщо ви відчуваєте, що трошечки підзабули, давайте пригадаємо на прикладі металічного елементу кальцію, як записуються електронні конфігурації. Отож, зараз перед вами на екрані електронна конфігурація кальцію. І наш з вами урок це не тільки лекція, а й спільна робота. Тому пропоную зараз разом зі мною, ви в Зошиті, а я на дошці, скласти електронні конфігурації. Деяких найвідоміших металічних елементів та порівняти, що в них спільного. Отже, ви вже роздивились кальцій. Я пропоную вам, наприклад, зараз записати електронні конфігурації літію, магнію та алюмінію. Працюємо разом. Отож, електронна конфігурація літію. Літій третій елемент періодичної системи. Тож, загальна кількість електронів в нього три. Перші два електрони розташовані на С рівні. Ми записуємо ось таким чином. Другий електрончик живе на 2С рівні. Так і запишемо 2s1. Забігаючи наперед, скажу, що саме останній зовнішній рівень є об'єктом нашої підвищеної уваги. Щодо магнію, я впевнений, що ви вже встигли раніше за мене написати. Але давайте перевіримо. Елемент магній 12-й елемент періодичної системи, тож містить 12 електронів. Перший рівень добре знайомий. 1С2. Другий рівень складається С, П. У нас буде 2 електрони на 2С рівні та 6 електронів на 2П рівні. Залишається ще 2 електрони. Вони розташовані на 3С підрівні. Шановні випускники. Нагадаю вам про важливий лайфхак. Якщо ви хочете перевірити, чи правильно ви написали електронну конфігурацію, складіть верхні індекси в електронній формулі. Ви отримуєте, що порядковий номер елементу. Ну, якщо магній 12, 2 плюс 2 це точно 4. Додаємо 6 буде 10. І ще плюс 2 електрончики буде 12. Ну, і алюміній. Я вже напишу трошечки швидше для того, аби ми змогли аналізувати. В алюмінію всього лише на один електрон більше, ніж у магнію. Тож ви легко впораєтесь з цим завданням: 2С2, 2П6, 3С2, 3П. Один. Друзі, час аналізу інформації. Проаналізуємо зовнішній енергетичний рівень для усіх цих металічних елементів. Погляньте, в літію на зовнішньому рівні один електрончик. У магнію два електрончики. До речі, слід сказати, що і в кальцію теж на зовнішньому рівні. Два електрони. Алюміній має три електрони на зовнішньому рівні. І якби ми з вами написали більше металічних елементів, ми би підтвердили цю закономірність, яку? Невелика кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Один, два, іноді три. На відміну від неметалічних елементів, металічні елементи мають невелику кількість електронів. А значить, що правильно легко цих електронів позбуватимуться. Металічні елементи віддають електрони. Тож ключовою думкою для металічних елементів є наступна логічна зв'язка: металічні елементи виявлятимуть відновні властивості, Метали – типові відновники. До речі, Саме словом відновники ми можемо охарактеризувати метали, якщо нам потрібно це буде зробити одним словом. Що ж, із характеристикою розібрались, з розташуванням елементів розібрались. Час переходити до простих речовин. Вже було сказано, що прості речовини, утворені металічними елементами, це метали. Ми стикаємося з ними в повсякденному житті. І величезну кількість металів знаємо. Погляньте, метали можуть бути різними. Ви точно знаєте, що існує, наприклад, метал жовтого кольору, це золото. Ви знаєте навіть про те, що існує незвичайний метал, який е, за кімнатної температури має рідкий агрегатний стан. Про який метал йдеться? Правильно вам батьки підказують, про ртуть. Бо зараз уже ртутними термометрами рідко користуються, раніше користувались часто. Це, до речі, зараз досить актуально, коли часто вимірюємо температуру. Отже, існують метали надзвичайно м'які, метал, який можна розрізати ножем. Існують навпаки дуже тверді метали. Але метали мають і ряд спільних загальних фізичних властивостей. І я вам пропоную у ваших конспектах записати ці фізичні властивості. Тобто вказувати їх у вигляді списку, наприклад, маркованого списку. Отож, які загальні фізичні властивості металів нам відомі. Перш за все, це їхній зовнішній характерний металічний блиск. Крім того, ви точно знаєте, що у вашому будинку металеві радіатори опалення. Чому? Тому що всі метали мають добру теплопровідність. Ви не бачили пластикового дроту для електрики. Знаєте чому? Ви бачили їх металевими, оскільки всі метали в твердому стані добре проводять електричний струм. А ще, якщо я спробую зігнути цей маркер, у мене нічого не вийде. Натомість, якщо я візьму металевий дріт, я з легкістю зможу зігнути. Металеву дротину. Метали є ковкими або пластичними. Чому так? Прості речовини метали мають металічний хімічний зв'язок. Давайте розглянемо особливості цього зв'язку. Я не випадково залишив на дошці електронні конфігурації. Пам'ятаєте? Невелика кількість електронів. І оцю невелику кількість електронів метал постійно хоче комусь віддати. А що, якщо уявити, що віддавати нема кому? Що атом металу оточують інші атоми металу? Один атом ці електрони віддав, другий віддав, третій, а приймати їх нікому. Ось і отримали отаку цікаву конструкцію, де у вузлах кристалічної градки знаходяться. Катіони металічних елементів, а навколо них знаходяться нічийні електрони. Науковою мовою такі електрони називають усуспільнені або делокалізовані. Ви знаєте? Насправді метал побудований не так. Хочете дізнатися, як він побудований? Зараз я вам покажу. Це магія, але тут зараз з'являться кристалічні градки. Металів. Ось погляньте. Ми маємо дуже красиві. І це ще не все. До слова, така кристалічна градка називається об'ємоцентрована. Ця гра А найцікавіше ви зараз побачите. Це гексагональна кристалічна градка. Так, побудований магній. Так, наприклад, мідь. А ось так залізо. Не дивлячись на те, що візуально ми маємо різні кристалічні градки, ви маєте запам'ятати одне: делокалізовані електрони не прив'язані до жодного з катіонів. Вони вільно рухаються. І як виявилось, саме це є основою фізичних властивостей. Повірте, саме ці електрони є причиною, що метали Проводять електричний струм. Саме завдяки співударам цих електронів метали добре проводять тепло. І саме завдяки цим співударам я легко згинаю металевий дріт. А ще особливістю металів є здатність утворювати сплави, тверді однорідні суміші. Втім, про сплави йтиметься трохи далі. Ми поговорили про фізичні властивості металів. Саме час поговорити трошки і про хімію. Ми ж все-таки на уроці хімії. Які загальні хімічні властивості металів ми з вами вже знаємо, з курсу, наприклад, неорганічної хімії 8 класу? Ну, звісно, в хімії між собою реагують протилежності. Тож метали взаємодіятимуть з неметалами. Правильно, давайте складемо. Типові рівняння реакції. Отепер я можу прибирати електронні конфігурації. І, мабуть, почну з найвідомішого. Записуємо: взаємодія натрію із хлором. Натрій неймовірно красиво горить у хлорі. Нагадаю вам, що проста речовина хлору складається з двох атомної молекули. Тож, натрій плюс хлор 2. Утвориться йонна сполука, сіль, натрій, хлор, натрій, хлорид. Причому заряд йону натрію плюс один. Нагадаю вам, що він в першій групі періодичної системи, заряд хлору буде мінус один. Тож формула матиме найпростіший вигляд. Давайте урівняємо дану схему реакції. Праворуч лише один хлор, тож ми ставимо двійку перед натрій хлоридом, та. Двійку тепер перед натрієм, щоб кількість натрію ліворуч і праворуч була однакова. Що ж, не обов'язково для цієї реакції, щоб метал і неметал були одними з найактивніших. Так, наприклад, при нагріванні мідь взаємодіє з киснем. Давайте поглянемо на схему цього рівняння. Зверніть увагу, що як в цій схемі. Так, і в цій схемі металічний елемент в кінцевій сполуці набув додатнього заряду йону. Тут ми маємо натрій плюс один. Тут ми маємо купрум плюс два. Спільне в цих схемах реакцій те, що метал віддає електрони. Металічний елемент окиснюється. Тож, давайте ще раз пригадаємо, елементи, які віддають електрони, називаються відновниками. Вони в процесі реакцій окиснюються. Ну, а відповідно, елементи, які приймають електрони, це окисники, вони відновлюються. Як ви думаєте, натрій чи купрум? А хто з них все-таки сильніший відновник? Це питання турбувало не тільки вас. Відомий український вчений Микола Миколаєвич Бекетов теж розглянув це питання у своїй науковій праці і експериментально склав ряд активності металів. він вам добре відомий, в кожному кабінеті хімії така, такий ряд є над дошкою. Що ж ми бачимо? Ми бачимо. Що рухаючись із ліва на право, активність, а отже, і відновні властивості металу зменшуються. Як ми можемо це перевірити? В цьому нам допоможе ще одна важлива хімічна властивість металів це взаємодія металів із солями. Проведемо наступний дослід. Для досліду використаємо метал цинк. Я одразу звертаю, де він знаходиться в ряді активності металів. Та метал-мідь. Ми маємо і мідну дротинку, але доречніше буде використати саме шматочки мідного дроту. Отже, мідь кольоровий метал вміщено у пробірку. До неї додаємо безбарвний розчин цинк сульфату. У другу пробірку вмістимо декілька гранул цинку. Гранули мають сріблясто-сірий колір. До гранул цинку додаємо розчин купрум 2 сульфату блакитного кольору. Реакція не відбувається миттєво, тож складемо рівняння, а за хвилинку подивимось результати досліду. Згідно з теоретичними міркуваннями, активніший метал цинк зможе витиснути купрум з розчину його солі. Складаємо рівняння реакції. Цинк взаємодіє з купрум 2 сульфатом, тип цієї реакції заміщення, продукти реакції цинк-сульфат. І металічна мідь. Натомість ряд активності металів говорить нам, що менш активна мідь не зможе витиснути цинк з розчину його солі. Справа в тому, що мідь має характерний червонуватий колір, цинк сріблястий. Тож зміна кольору. І буде для нас ознакою хімічної реакції. Саме час подивитись, що в пробірках. Отже, в першій пробірці мідь та цинк сульфат. Змін не відбулось. Мідь. Лишає свій колір, колір розчину прозорий. У другій пробірці були. Сріблясті гранули, які вкрились червонувато чорним нальотом. На цих гранулах ми спостерігаємо виділення міді, оскільки реакція відбувається саме у місці контакту гранул цинку з розчином купром 2 сульфату. Зовнішній ефект реакції виділення на поверхнях гранул іншого металу. Таким чином ми з вами знаємо, що чим активніший метал, чим лівіше він знаходиться в ряді активності, тим сильніші відновні властивості цей метал проявляє. Але ж якщо метал-відновник, то він окиснюється. І з окисненням металів ми маємо справу щодня слово іржавіння або корозія. Наводить жах на всіх автомобілістів. Справа в тому, що є реакції, які очевидно не бажані для металів. Що ж таке корозія? Або для заліза все ж вживають термін іржавіння. Корозія це руйнування металу під дією речовин навколишнього середовища. Для заліза небезпечними в даному випадку є кисень і вода. Особливість в тому, що продукт реакції іржа, який ми в загальному випадку позначимо як ферум -3 гідроксид є пористим. Він пропускає нові порції кисню і води до металу. І допоки увесь металічний предмет не буде зруйнований, він буде іржавіти. Складемо рівняння реакції іржавіння заліза в навколишньому середовищі. Це теж окисно-відновна реакція. І знову таки, метал, залізо є відновником, кисень в цій реакції є окисником. Нам знадобиться і водичка, і кисень. Іржу часто записують як ферум тригідроксид. Зараз я розставлю коефіцієнти в цьому рівнянні, але ми до нього ще неодноразово повертатимемось. Отже, сумарне рівняння реакції. Ферум плюс H2O плюс o 2 утворюється ферум oh 3 Корозія пришвидшується температурою. Або пришвидшується додаванням електроліту. Всі ви знаєте, що після посипання доріг взимку корозія кузовів автомобілів явно збільшується. Оскільки це процес небажаний, ми маємо знати, як захиститись від корозії. Отож, друзі, рецепт. Записуйте. Способи захисту від корозії. Перше, паркан що роблять? Правильно фарбують. Тож фарбування зупиняє доступ води і кисню до заліза. Друге, що ще можна зробити? Правильно, змащування маслом дає ефект, подібний до фарбування. Сутність така сама, ми припиняємо доступ кисню. А от є способи захисту, які використовують, наприклад, для кузовів кораблів, і які вже мають суто хімічну природу. Це так званий протекторний захист. Тож, прошу записати. При контакті двох металів кородує, тобто руйнується активніший метал. І це потрібно знати не тільки усьому широкому загалу. Особливо ці знання потрібні нашим випускникам. Бо серед вас точно є майбутні медики, майбутні хіміки, яким потрібно буде за два місяці складати зовнішнє незалежне оцінювання. Отже, запитання щодо корозії. Увага на екран. На малюнку зображено процес корозії. Чи правильно він зображений на малюнках 1 і 2? І чотири варіанти відповідей. Давайте проаналізуємо, що ж ми бачимо на малюнку. На першому малюнку ми бачимо контакт цинку з феромом. Ви можете підглянути в ряд активності металів, що цинк є трохи активнішим за фером. Пам'ятаєте правило? Руйнується активніший метал. Що бачимо на малюнку? Що зруйнований явно цинк. Тож, перший малюнок є правильним. Щодо другого малюнку. У нас контактують купром та ферум, мідь і залізо, якщо йдеться про прості речовини. Виходить, що на цьому малюнкові руйнується залізо. І це теж правильно. Оскільки залізо активніше, купрум не тільки не зможе захистити ферум, а насправді контакт міді із залізом ще й додатково збільшить корозію заліза. Правильна відповідь В. Корозія правильно зображена на обох малюнках. Насправді метали у природі зустрічаються не тільки у вигляді паркану чи дроту чи ложки. Метали у природі зустрічаються у вигляді металічних руд, які є дуже дуже красивими. Так, наприклад, найвідоміша руда заліза це буде магнетит. Купрум можна зустріти у складі халькопіриту, а нефелін це руда, яка містить алюміній. Звісно, це не повний перелік. І мушу сказати, що Україна багата металічними рудами. Зокрема, в Україні є величезні поклади і заліза, і марганцевих руд, а також поліметалевих руд. І не дивлячись на металічну тему нашого уроку. Я вам бажаю однозначно криптону і карбону, тобто 36,6. До зустрічі!